Сергій Желізков проживає на 12-му поверсі. Знімальній групі «Суспільного» показує дах, на якому у негоду утворюються величезні калюжі. За його словами, крізь діряву покрівлю вода тече на голови мешканцям верхніх поверхів. У нас на технічному поверсі загальні лічильники. Вода тече по стіні і по цих лічильниках. Закорочує приблизно раз на тиждень. Не дай Боже, трапиться біда. Тому звертаємося по допомогу. Нас всіх затоплює, всім погано. Квартира Оксани Петльованої також на 12-му поверсі. Жінка каже, вона та її сусіди потерпають від підтікань вже багато років. На даху над трьома квартирами зробили ремонт, але він все одно протікає. І в кімнатах тече, і на поверсі. Ось вже шостий чи сьомий рік ми вимагаємо від комунальників, щоб відремонтували нам хоча б дах. Ви самі бачите, в якому він жахливому стані. Все, що зробили комунальні служби, це перекрили ось цю діляночку, десь на 30 квадратів. А про решту забули, тому хочемо, щоб про нас згадали і почали вирішувати цю проблему. Балкони на двох стояках також в аварійному стані, каже Оксана Петльована. З металевого каркасу обсипається каміння. Де-інде – обвисла й арматура. Все в жахливому стані. Балкони обсипаються. Ми під ними ходимо і боїмося, що впаде на голову. Будинок зведений наприкінці 70-х років минулого століття. Відтоді капітальних ремонтів у ньому не проводилось. З 2017-го будівлю обслуговує керуюча компанія «Місто для людей». Станом на 1 травня 2020-го заборгованість мешканців за його утримання становить 104 тисячі гривень. А тому коштів на придбання необхідних будівельних матеріалів і проведення ремонтних робіт бракує, повідомила журналістам «Суспільного» прес-секретарка компанії Валерія Ситник. За її словами, стан будівлі перевіряється комунальниками двічі на рік. Востаннє – цьогоріч навесні. Наші спеціалісти обстежили ці пошкоджені зони і внесли їх до списку поточних робіт. А зараз ми перевіряємо, скільки коштів є у фонді будинку для проведення поточних ремонтних робіт, адже поточні ремонтні роботи вони здійснюються із накопичувальної статті тарифу. І визначаємось з необхідним об'ємом для того, щоб сформувати оціночну вартість і запланувати їх проведення. В прошлому году приходили, год назад. Торік приходили, перевірили дах, поверхи, склали якісь кошториси, але ніхто нічого не зробив. Раніше я платила, 2 роки тому подзвонила з приводу того, що вода тече на лічильники, і сказала, що більше платити не буду, поки ви не відремонтуєте покрівлю. Так, я маю заборгованість, але чому я повинна платити за бездіяльність? Що стосується балконів, заявки з приводу балконів не надходили, але спеціаліст проведе обстеження відповідне, тому що балкон – це частина, конструктивна частина квартири. І це якби приватна власність, а керуюча компанія вона обслуговує спільну власність, будинок. Але якщо це проблема там з фасадом, то відповідно також ці роботи будуть заплановані. З приводу будь-яких неполадок, мешканцям будинку необхідно одразу подавати заявки на гарячу лінію керуючої компанії. У допомогу їм і хаус-майстер, котрий може опікуватися цим будинком на постійній основі, порадила Валерія Ситник. Ольга Ларіонова, Юрій Лукашов, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.